Я так думаю. Хорошо. Ти знаєш, що вони можуть поки. А отак, ми тоді самі сюди влазили, доставали, витягали його. А то ви не, от там вікно побили, бачите, розбите вікно. Я не положу, граю, буває, а вода, там не пустити буде просто. Це вообще. Мені просто здесь не надо дальше квартиру. Иди. Проверка. Проверка на проверку. Забывать можно. Нет, видно, заказ квартиры. Нет. Подожди, это там лежит, наверное. 17. Подожди, 17, 17, 19.